8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Сьогодні о 10-й годині на вулиці Спаській в районі Каштанового скверу миколаївці зможуть безкоштовно зробити флюорографічне обстеження, тестування на ВІЛ-інфекцію швидкими тестами та скринінгове анкетування на туберкульоз. Акція відбудеться з нагоди Всеукраїнського дня боротьби з туберкульозом. В ній братимуть участь працівники Миколаївського обласного та міського протитуберкульозних диспансерів, обласного центру паліативної допомоги та інтегрованих послуг, обласного наркологічного диспансеру. Триватиме захід до 14-ї години. Також сьогодні о 14-й годині на площі перед міськрадою відбудеться мітинг захисників безпритульних собак. Учасники закликають миколаївців виступити проти так званої евтаназії тварин. Вже у вечірніх випусках ТНМ ми розкажемо, чи мирно пройшла ця акція і чи вдалося учасникам домогтись виконання їхніх вимог. І до інших подій. Школярі мікрорайону Велика Корениха долучилися до Всеукраїнського тижня дитячого читання. З цієї нагоди співробітники Центральної бібліотеки для дітей імені Шурикобера і Віті Хоменка влаштували для учнів перших-четвертих класів розважально-пізнавальну програму «Книга запрошує друзів». У світ літератури супроводжували школярі веселі Мікі та Міні Маус. Бібліотека імені Шурикобера та Віті Хоменка вже кілька років співпрацює з Великокорениським будинком культури. Популяризують любов до книги серед дітей та дорослих. Проте тиждень читання у мікрорайоні влаштовують вперше. Я помітила, що завдяки нашій співпраці з цією бібліотекою, наші дітлахи вони кожного разу заохочуються все більше і більше прийти до бібліотеки і взяти в руку саме книгу. Тому що бібліотекарі вони завжди привозять зі собою наочні книги, і вони бачать, які вони цікаві, які вони яскраві. Організатори підготували конкурси та вікторини, продемонстрували книжкову полицю з найпопулярнішими зразками дитячої літератури. Кажуть, малеча – дуже вимогливий читач. Сьогодні діти знають, чого вони хочуть, і знають, що би вони предпочли почитати. Ну, от я можу сказати, що молодші школьники, їм, звісно, якщо це дошкільники, люблять сказки читати, приключення. Більш старші предпочитають фентезі. І, звісно, книги об відносинах читають підростки, філософська література, детектив і любов. От це предпочитають вже більш старші. Серйозно підходить до вибору літератури десятирічна Катерина. Впевнена, малюнки у книжці не головне, важливіше – зміст. Одна з найулюбленіших книг – «Пригоди Тома Сойера». Вона учить те, що треба з усіма дружити, треба спілкуватися з усіма і бути хорошим чоловіком. Читати треба для того, щоб навчитися користуватися різними словами, говорити різні речі. А ось учениця 3-го класу, 9-річна Дар'я, більше полюбляє казки з яскравими картинками. Крім того, обожнює книжки про природу. Мріє знати про неї все. Я такий необычний ребенок, не люблю просто сидіти. Я люблю двигатися, читати, думати. Мені подарив на День Святого Ніколая 36 і 6 котів. Це моя самая любима книга. Я читаю про неї, там дуже багато всяких каких-то неожиданих моментів. Розказують, звісно ж, про котів, які коти є. Організатори заходу впевнені, думка, що діти не люблять читати – звичайнісінький стереотип. Бібліотекарі планують до 30 березня ще чимало заходів. Зокрема, зустрічі з миколаївськими письменниками та сімейні читання. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Втомлені, але щасливі. Військовослужбовці однієї з бригад, що дислокуються в Миколаєві, повернулись із зони проведення антитерористичної операції. Понад 3 місяці в зоні бойових дій, 2 дні в дорозі і ось вони вдома. Військовослужбовці 406-ї окремої артилерійської бригади повернулись без втрат у повному складі. Я дуже гордий тим, що весь мій особовий склад повернувся цілком 100%. При цьому ми не понесли жодної бойової втрати. Він з великим достоїнством виконав бойове завдання, яке на нього було покладено. І я пишаюсь нашою 406-ю окремою артилерійською бригадою. Військовослужбовців зустрічають з оркестром та короваєм. Серед тих, хто повернувся, і Максим Кравець-Черкас. Хлопець розповідає, до армії пішов добровільно. Батькам про те, що їде до зони бойових дій, не розповів, адже не хотів їх хвилювати. Єдине, про що мріє зараз – відпочити. Вернусь к себе домой, к сожалению, родители находятся в другом городе. Ну, вот к друзьям, хочу друзей увидеть. Родители в другом городе, хотелось бы съездить в отпуск, отдохнуть немного. Ну, это служба, как получится.
Миколаївець Олександр Лук'яненко також хоче швидше потрапити додому, адже там на нього чекає дружина, яка служить військовим медиком в цій же бригаді, та восьмимісячний син Олександр. Розповідає, вже вдруге в зоні бойових дій та зізнається, і досі лячно за своє життя, бо не хоче, щоб його син залишився без батька. Ми вже звичні, не перший раз там знаходились, тобто нормально було. Ну як нормально, як на війні. Завжди страшно, тільки труси не бояться, і трусам не страшно, нам завжди страшно. Згадує, одного разу місцеві жителі подарували військовим чотирилапого друга таксу. І вона попереджала бійців про атаки та відволікала від буденності. Місцеві жителі подарили нам собачку хорошу, Юлію ми її назвали. От вона нам була хорошим другом, товаришем. Багато військовослужбовців розповідали, що на сході за цей час навіть сонця не бачили. А сьогодні Миколаїв їх тепло зустрічає. Даже погода получается, она зустрічає, потому что мы все дуже раді, всім раді, даже місто Миколаїв всі раді. Ми коли приїхали, дружно кричали, ми як Миколаїв, коли повернулися. Зараз на військових чекає відпочинок. Вони зустрінуться з родичами, друзями та коханими. А після вони продовжать тренування, а дехто знову поїде боронити нашу Україну. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.